Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На початку року Китай відмовив групі Вагнера в постачанні зброї для війни в Україні. Таку інформацію отримала американська розвідка, пише Financial Times. Серед витеклих в мережу секретних документів Пентагону було посилання на розвідувальний звіт. У ньому повідомлялося, що Євген Пригожин запитував у Китаю боєприпаси і техніку на початку 2023 року. Видання вважає, що прямий запит групи Вагнера до Китаю вказує на те, що у Пригожина була впевненість у готовності Пекіна допомагати Росії зброєю. Однак, згідно зі звітом, станом на початок січня Китай не передавав вагнерівцям ніякої зброї і в цілому не обговорював з угрупованням це питання. У тому ж звіті, на який посилається Financial Times, йдеться про більш успішні запити зброї у Сирії та Білорусі. Зокрема, стверджується, що до початку січня Білорусь вже поставила половину від раніше обіцяних обсягів невказаної зброї, навіть запропонувала групі Вагнера поставку ще 300 тисяч пострілів до гранатомета ВОГ-17. По Сирії відомі масштаби поставок вкрай несуттєві: 6 гранатометів СПГ-9 і 180 гранат, які були відправлені в невстановлений час. Крім того, документ стверджує, що структури Пригожина намагалися закупити зброю у Туреччини. Зокрема, їх цікавили безпілотники, системи радіоелектронної боротьби, контрбатарейні системи та гаубична артилерія. Відомо, що як мінімум по гаубицям, контрбатарейним системам і засобам боротьби з дронами вагнерівці отримали відмову. В іншому звіті йдеться, що президент африканської країни Малі нібито підтвердив, що Україна може закуповувати у Туреччини зброю для діючих там підрозділів Вагнера. У лютому Євген Пригожин публічно озвучив проблему гострої нестачі снарядів у російській армії. Він скаржився, що Міноборони РФ видає вагнерівцям занадто мало боєприпасів. Проте там відповіли, що найманцям дають стільки, скільки і всім іншим. У березні Генштаб ЗСУ підтвердив, що російська армія відчуває явні проблеми з поставками боєприпасів. Зокрема, артилерійським підрозділам окупантів встановили ліміти на використання снарядів. На початку березня, за деякими даними, у росіян на Бахмутському напрямку закінчився снарядний голод, і вони почали діяти більш активно. Наскільки це відображає загальну ситуацію, неясно. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!